Вітаю, друзі! Мене звати Вадим Яненко, я науковий співробітник відділу палеонтології Національного науково-природничого музею України. І канал DesXNature запросив мене розповісти вам трішки про птахів. Сьогодні ми з вами поговоримо про досить такий звичайний вид орнітофауни України, але досить такий цікавий. Ми сьогодні з вами поговоримо про дрозда чорного. Дріз чорний – це вид птахів роду Турдус, родини дроздових Турдіде. Поширений майже по всій території України, інтродукований в Новій Зеландії та Австралії. В Україні це гніздовий, перелітний і зимуючий вид. На сьогодні чорний дрізд добре пристосувався до життя у найрізноманітніших умовах. У далекому минулому він був типовим відлюдником, мешкав в густих лісах. Проте з інтенсивними рубками лісових масивів даному птаху нічого не залишалося, як побороти страх і стати господарем в міських парках і садах всього європейського континенту. Задовольняючись навіть крихітними острівцями зелені в центрі великих міст. Окрім того, сучасна популяція урбанізованих дроздів значно перевищує ту, яка жила у лісах у минулому. Тож як легко відрізнити даний вид птахів від інших, схожих до нього, мешканців парків та лісів України? Все дуже просто. Це птах розміром удвічі менший за галку, але удвічі більший за горобця. Маса тіла близько 100 грам, довжина тіла біля 25 см. Птахи мають статевий диморфізм, тобто ви можете легко з самця відрізнити від самки. Дорослий самець повністю чорний. Власне, ось ми з вами відкрили таємницю назви даного виду. Дзьоб і навколо очне кільце жовті або жовто-гарячі, ноги темно-бурі. Доросла самка темно-бура, низ світлий, з нечіткими темно-бурими плямами на волі. Дзьоб темно-бурий, жовтого навколо очного кільця немає. Молодий птах подібний до дорослої самки, але світліший із світлими плямами зверху і темними знизу. Популяції чорних дроздів, які гніздують в лісі, прийнято відносити до перелітних птахів, і восени вони вирушають зимувати у теплі краї. На відміну від перших, птахи з міських або синантропних популяцій, як правило, ведуть осілий спосіб життя, хоча багато з них вважає непоганою такою ідеєю відкочувати трішки південніше, де клімат м'якший, але як ні, то й ні, залишаються на місцях. Проте так було не завжди. Міські популяції чорного дрозда не завжди зимували на території країни. Перші поодинокі випадки зимівлі, як і гніздування в містах дрозда чорного в Україні, відмічені у місті Львів в 1953 та 54 роках. В цей же час виявлені численні зимові скупчення виду на Закарпатті. На той час вважалося, що у Львові зимують особини північних популяцій з Прибалтики та Білорусі. Проте з кінця 50-х років такі випадки стали частішими. А вже з другої половини 60-х відмічається початок регулярного гніздування та зимівлі дрозда чорного в міських урбоцинозах Львова, після чого популяції з роками все зростали та зростали. За останніми результатами зимових обліків середини 2000-х років на зимівлю на території міста Львова залишається близько 1000 особин чорного дрозда. А от поява зимівлі у місті Києві чорного дрозда – це якраз вдалий експеримент орнітологів України. Адже у червні 1972 року українськими орнітологами була проведена інтродукція, тобто завезення 104 особин міської форми дрозда чорного із Познані, що в Польщі, до Києва. Інтродуковані особини були випущені на території Київського зоопарку і впродовж кількох років у межах прилеглих до зоопарку зелених зон відмічали гніздування від 28 до 100 пар. Ці птахи залишалися і зимувати. У 1982 році чисельність виду на гніздуванні в місті Києві становила вже 93 пари, що були обліковані в різних місцях правобережної частини міста. Ця популяція залишалася зимувати в межах Києва. На сьогодні даний вид зимує по всьому місту та області, ба більше. Поодинокі птахи зустрічаються взимку по всій території країни. Повертаючись навесні до місця гніздівлі, самці дуже дзвінко та мелодійно співають. Дуже добре їхній спів можна використовувати як колисково, адже тихими вечорами вони часто тішать нас своїми ніжними трелями, схожими на звуки флейти. –
Проте іноді вплітають в них різкі скрикочучі звуки або прикрашають свистом, яким хазяї підзивають до себе своїх собак. Виском автомобільних гальм, свистом чайника або дзвінками телефонів. Від таких досить тяжко буде таки засинати. Раціон чорних дроздів дуже різноманітний. Навесні та влітку вони завзято полюють на дрібних безхребетних, особливо полюбляють дощових червів, а в кінці літа та восени переходять на рослинну їжу. Ягоди полуниці, смородини, вишні, черешні, горобини, бузини, терену. Восени птахи посилено харчуються, щоб накопичити на зиму достатні запаси жиру. У морозні дні дрозди, що зимують на місцях гніздування, намагаються економити енергію. Сильно настурбучивши, відсиджуються в таких куточках, де немає вітру. А теплий повітряний прошарок між пір'ям рятує їх від холоду. Своє громістке гніздо чорний дріст, як правило, поміщує в розвилках дерев, густому живоплоті, тріщинах старих стін, а у містах залюбки оселяється на балконах будинків, у альтанках та заростях видких рослин. Гніздо будують із сухих травинок та корінців. Птах штукатурить його глиною, змішаною шматочками моху зсередини, а дно вистилає м'якими сухими травинками. Лісових популяцій дроздів роблять першу кладку вже на початку квітня. А от птахи міських біоцинозів вже у кінці березня. Число яєць у кладці коливається від 4 до 7. Забарвлення яєць світло-блакитне з бурими крапинками. Пам'ятаєте пісеньку про блакитні очі, як яйця дрозда? Ні? От і чудово. Зазвичай кладку насиджує тільки самиця протягом 14 днів. Пташенята залишаються у гнізді до 2 тижнів, поки батьки їх інтенсивно годують. Щойно ставши на крило, юні дрозди залишають гніздо, але ще 2-3 тижні перебувають під батьківською опікою і тримаються поблизу рідного дому. Навіть коли старші птахи вже повністю заклопотані піклуванням про наступний виводок. За сезон дрозди можуть робити максимум 4 кладки. Серед чорних дроздів зустрічаються альбіноси, причому найбільш часто у міських популяціях. У великих і малих містах, де роль хижаків у природньому доборі зведена до мінімуму, птахи зі світлим забарвленням мають більше шансів вивести потомство, ніж птахи з таким же забарвленням у лісових біотопах. Найчастіше альбінізм чи флявізм пов'язаний з порушенням обміну речовин або є результатами генетичних аномалій. Ну що ж, друзі, я гадаю, сьогодні ви дізналися для себе багато цікавого про дрозда чорного. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на YouTube-канал Desics Nature та на наш канал Національного науково-природничого музею, за що ми будемо вам також дуже вдячні. Дякую за увагу, до нових зустрічей!